Це «Гостре питання». Мене звати Вадим Колодійчук. Я вас вітаю. Розпочинаємо традиційний сеанс запитань від вас, глядачів і читачів сайту «Обозрівателі», відповідей від наших гостей. І сьогодні раді вітати у кріслі «Гострого питання» лідера радикальної партії Олега Ляшка. Пане Олеже, вітаємо вас. Так, вітаю. Готові до спілкування з людьми? Без проблем, будь ласка. До неприємних питань вони теж можуть бути? Давайте, будь ласка. Що ж, тоді до запитань ми перейдемо за декілька хвилин. Спочатку 5 слів, 5 асоціацій, щоб ми розігрілися і щось нове, можливо, навіть про вас дізналися. Прошу показати перше слово і асоціація «бійка». З чим асоціюється? З бійкою. Якщо подивитися на нинішній парламент і попередній порівняти, багато доводиться кулаками працювати депутатам, як думаєте? Я думаю, що порівнювати нинішні і попередні, це їх порівняти хе із пальцем. Зрозуміло, не будемо зупинятися, рухаємося далі. Наступне слово і ваша асоціація – вила. Радикальна партія, селянська, важка праця. Гаразд, наступне. Третє слово – журналіст. З чим вас асоціюється? Слова ми беремо, в тому числі, з вашої біографії і діяльності. Із собою. Значна частина життя пов'язана з журналістикою. В тих політиків, які в попередньому були, в попередній своїй діяльності були журналістами, завжди питаю, а буває екс-журналіст колишній чи ні? Не буває. Тобто це все-таки стиль життя? Да. Гаразд. Наступне слово – колгосп. Колгосп – це теж частина мого життя. Перші гроші на коровах і на телятах. А от коли чуєте це, яка перша картинка в уяві? Найкраще. Рідне село на Луганщині. Село Лизівка Білокуракінського району, Луганської, Ворошилоградської тоді, зараз Луганської області. Прекрасне, любиме село. Вулиця центральна, двір. Центральна вулиця до клуба від двору. Прекрасні люди, прекрасне село. Мінімум три ферми, яких зараз, на жаль, немає. Тобто, з найкращим в дитинстві – це асоціації з рідним селом. І останнє слово, і відповідно ваша асоціація – риба. Риба. Ну, з чим вас асоціюється? Риба. З хорошим, напевно, рестораном. В вашій біографії пише, що ви затятий рибалка. Так, да, я люблю, так. Да, да. На що найкраще клює? На що клює, коли слюньою плюнеш після випивки, тоді клює краще. Зрозуміло. Спасибі за пораду. Пане Олеже, далі перейдемо до запитань. Да. Перше питання сьогодні звучить наступним чином. А скажіть, я цитую, але перекладаю з російської, чому саме вила? Чому не віник або мітла? Як народився ваш знак вашої сили? Тому що віник і мітла вже були зайняті. На вінику хто там, чи на мітлі вітренчика літала, на вінику ще хтось. Так що залишалось тільки вило. А якщо серйозно, ну, радикальна партія, продовжувачі, ми себе вважаємо, партія ж відновлена. Так. Ми її відновили, перший засновник партії Іван Якович Франко. Ми її відновили, ось у серпні цього року буде 10 років, як ми її відновили. І питання, який символ партії взагалі не стояв. Вила – радикальні зміни для країни. Гаразд. Знаєте, ці вила, вони зараз вже і з вами асоціюються? Так, звичайно. Я думаю, що якщо людей спитати вила, то, напевно, Ляшко, точно ніхто інший. Виправте мене, якщо я помиляюся, але декілька разів було таке, що ви грозилися цими вилами декількох політиків підняти прямо. Зараз є такий список? Звичайно. Я думаю, що він навіть більший. З нинішніх політиків чи з попередніх? І з нинішніх, і з попередніх. Вони багато не відрізняються один від одного. Ну, якщо порівнювати чинний парламент і попередній, ви сказали. Ну, ці тупіші. Набагато? Набагато. Це в чому це проявляється? Шондіри витягли із каналізації, обтрусили, усунули в зуби депутатські мандати, прийшли, не знаю, що робити. І ви ж бачите, 70% людей кажуть, що країна рухається не туди. Тому у нас немає розкоші рухатися не туди ще 3 роки. Тому я вважаю, що мають бути дострокові, як мінімум, парламентські вибори, формування нового уряду і новий соціально-економічний курс, як альтернатива розвалу
країни, тій політиці, яку проводить нинішня влада. А от цікаву тему зачепили, до питань ми повернемося. Одне уточнення від мене особисто. Про дострокові парламентські і президентські вибори говорять давно. Угу. Кажуть, що ніби в Офісі президента навіть розробляється такий сценарій, в якому можуть відправити парламент на дострокові вибори, щоб зняти негатив. Можливо, пов'язано це буде з тарифами, вони мають зрости, очікуємо восени, з політикою в цілому парламенту і уряду, і щоб підняти рейтинг чинного президента. Вірите в це чи ні? У мене навпаки є інша інформація, так, що зараз максимально шукають, яким чином продовжити повноваження цього парламенту. Справа в тому, що цей парламент був обраний незаконно після того, коли в неконституційний спосіб Зеленський розпустив мій парламент, де я був лідером фракції. Але вони ці вибори провели в липні, ось два роки, як відбулись вибори. Повноважень набули в серпні 2019 року. А відповідно до Конституції України, чергові парламентські вибори, остання неділя жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. І тому, якщо там є, хто вміє читати, то дуже легко порахувати, що п'ятий рік повноважень, остання неділя жовтня, це жовтень 2023 року. Тобто ці дебіли так хотіли швиденько всістися в крісла, що вони на рік фактично собі скоротили термін повноважень. Бо якби вибори відбулися в конституційні терміни, в 19-му році в жовтні місяці, тоді б наступні вибори були в жовтні 24-го. Угу. А вони на два місяці раніше провели вибори, а на рік фактично цей парламент має менше повноважень. І тепер вони гадають, як зробити, щоб продовжити на рік до 24-го року повноваження. Я не виключаю, що одна із цілей контролю за Конституційним судом, це що потім Конституційний суд дав роз'яснення, що, мовляв, на цей парламент, обраний на дострокових виборах, не поширюється ця конституційна норма, і що вони мають обиратись у жовтні 24-го року. А справжня мета одна – продовження цього на рік повноважень. Бо якщо по Конституції парламентські вибори в жовтні 23-го, а президентські вибори в березні 24-го. От вони хочуть перенести парламентські після президентських, бо спочатку розраховують, що Зеленський виграє президентські, а потім після цього арапом ще візьмуть і парламент. Тобто як було от на останніх виборах? Так, я вважаю, я абсолютно впевнений, що це узурпація влади. Цей парламент не має права не те, що ні одного дня більше бути, ніж це передбачено Конституцією, а зважаючи на рейтинг довіри, який десь близько плінтуса, цього парламенту за два роки, він повинен іти на дострокові вибори. Гаразд. Наступне питання. Як вважаєте, хто найкращий президент та прем'єр в історії Незалежної України? Наступне питання теж цікаве, але я поки що не озвучу. Я думаю, що вони попереду. Найкращий президент і прем'єр. Я навіть знаю, хто. Кращих з кращих нема вибрати поки що, так, за 30 років? Немає, звичайно. А що там вибирати? Це вибір між гіршим. Тоді кращий президент попереду – це Олег Ляшко. Таке враження, що ви побачили питання наступне. Да, я його озвучу. У мене є очі на потилиці. Ну, в політиці без них ніяк, мені здається. І без отакої шкіри, отакої товстої. Але я озвучу таке питання, так? Чи підете ви на президентські вибори в ролі кандидата у президенти? Все залежить від диспозиції перед виборами. Я не ходжу на вибори заради виборів. Я ставлю мету перемогти на президентських виборах. Я піду для того, щоб перемагати. А просто, щоб брати участь, це не для мене. Тобто відбувати другий номер? Ні, я не збираюсь відбувати ні другий, ні 22-й номер. Я хочу перемогти. Добре, якщо ми говоримо про 24-й рік, зараз можна ствердно казати про ваші плани? Чи ні? Чи ще рано? Я ж сказав, мої плани – перемогти на виборах. А як, коли це буде, як ми йтимемо, це буде залежати, що гадати на каві гущі. Це буде залежати, доживемо до виборів, потім будемо дивитися. До речі, я б не радив би нікому розслаблятися, коли вони вже думають, що виграли вибори. Янукович теж перед Майданом мав 30% рейтинг. Так що десь близько до нинішніх. Так що нехай не спішать відкорковувати шампанське. Олеже Валерійовичу, те, що у вас очі на потилиці, це точно. Ви прям майже вгадали наступне питання, але до нього повернемось за мить. Ще одне уточнення, дозвольте від мене таки. Угу. З приводу настроїв українців. Наступні президентські вибори, наскільки вони можуть бути, я розумію, рано ще говорити, якщо там 3 роки – це великий термін для української політики. Але великі надії були покладені в 2019 році на президента Зеленського і його політичну силу, його команду.
чи не розчаруються українці настільки, що вибір може бути, ну, чи може навіть без вибору вони залишаться, так? Як вони можуть тоді ставитись до політиків за 3 роки? Вибір насправді є завжди. І тому, коли розказую, що немає вибору, ну для чого перебільшувати? Згадайте минулий вибори, да? Там був бюлетень, там було, я вже не пам'ятаю скільки, 10-12 кандидатів, у тому числі я. І тому, коли вони розказують, що не було альтернативи Зеленському, була альтернатива Зеленському, я в тому числі. Тільки чому ж підтримали не мене? Я думаю, і можливо, я не зміг донести свою позицію, можливо, люди трохи, як кажуть, не трохи, а давайте говорити відверто. Да? Я вважаю, що мій мудрий, найкращий український народ зробив одну з найбільших помилок взагалі за всю історію української нації. Я дуже надіюся, що вони цю помилку якнайшвидше виправлять. Ну, другий термін. Є перспективи президента Зеленського? Перспективи є в кожного. Перспективи нема в одному місці, коли ти на кладбищі. А поки ти живий, де б ти не був, перспектива є в кожного. Хто міг думати, що Зеленський виграє вибори? Задайте перед виборами 18 рік, так. Гриценко, Тимошенко, перші рейтинги, посади вже ділили, округи там ділили і так далі. У підсумку не добігли ні до чого. Тому перспективи є в кожного. І в мене, і в Зеленського, і навіть у вас. Я думаю, що якщо ви захочете піти на президентські вибори, ви теж можете спробувати. Я поки буду журналістом. І в кожного з наших глядачів. Ну, президент взагалі сказав, що Зеленський, точніше, сказав, що кожен з нас президент, так, певною мірою. Кожен з нас творець своєї долі. Це точно. Від нас залежить наша доля, від нашої роботи, від нашої працездатності. Добре, наступне питання. Ну, я його озвучу, хоча схоже, що ви знаєте. Якби в Україну повернувся Янукович, що б його чекало в нашій країні? Тюрма? Тюрма, однозначно. А що має чекати людину, зрадника, який покликав окупаційні війська на рідну землю? Ніяка посада того не коштує. Ось сьогодні кров проливається, втратили території. І, по-перше, вернеться чи не вернеться, його вже чекає прокляття. На прилекий жаль, да? Не дай Бог нікому. Я ворогу своєму не побажаю, щоб увійти в історію із таким бекграундом. Позвати ворога на свою рідну землю. Це просто на голову не налазить. А як думаєте, Янукович взагалі може повернутися? Да, безумовно. Я думаю, що прийде час. Вони ж вертаються, вони оригінали. Що заважає Януковичу вернутися? Кримінальні справи відкриті на нього? Да, сьогодні відкриті, ця влада завтра закриє. З політичних мотивів на опонентів відкривають, на когось закривають. Я не виключаю абсолютно нічого. Добре, наступне питання. Цитую. Олеже, не можу зрозуміти, які стосунки у вас з Юлею? Ви то посилаєте один одного, то пісні в машині співаєте. Востаннє я говорив із Юлею кілька місяців тому. Ми тривалий час зараз не говорили. Але нормальні, я вважаю, стосунки. Я їй дякую за те, що вона мене підтримала на виборах в окрузі. На Чернігівщині, коли я йшов, на превеликий жаль, ці вибори були сфальсифіковані, так само, як і вибори на Прикарпатті, де влада украла результат. І на це є відповідне рішення Верховного суду. Ми з Тимошенко – політичні конкуренти, але надіюся, що не вороги. Я вважаю, що зараз всі опозиційні сили повинні об'єднуватися. Я вчергове закликаю, користуючись цим ефіром, всіх опозиційні сили, лідери повинні об'єднуватися. Сьогодні країна в такій ситуації, коли треба створювати широкий опозиційний фронт, координувати наші сили, щоб зупинити цю владу і розвал країни. А не буде об'єднання, як пам'ятаєте, в 2004-2005 роках, коли всі об'єдналися, а потім отримали те, що отримали? В 2004 році об'єднувалися помаранчева революція. Да? Дивіться, зрозуміло, що коли об'єднується, потім кудись розбігається. Зрозуміло, що в кожного є свої політичні інтереси. Але зараз я вважаю, що політичний інтерес повинен бути один. Це не когось там, як думають, на гетьманство підтримувати, чи комусь каштани із полум'я носити. Мета об'єднання для того, щоб зупинити цю владу. Ця влада веде країну до розвалу. Ця влада веде країну до колапсу. І тому всі політичні, демократичні, опозиційні сили, від лівих до правих, від зелених до голубих, всі повинні об'єднуватися для того, щоб зупинити розвал країни.
Добре, наступне питання. Якби не політика, то ви б і далі працювали журналістом? Якщо так, то на якому каналі або в якому виданні? Он обозреватель, як запроси, то років через 50 зав'яжу з політикою, піду колумністом на сайт «Обозреватель». Я впевнений, що це через 50 років ви теж будете. Ми, звісно, будемо. Ми вже скільки років працюємо. Я знаю, багато. Гаразд. Тут, знаєте, тут можна буде і не тільки... Я пам'ятаю, коли ще ваш офіс був на Лесі Українки. На першому поверсі матраси «Венетто», на другому поверсі «Обозреватель». Ми не приховуємо цього зв'язку. А що тут приховувати? Хороші матраси. Від вас ще й це почути. Так, да, коли хороший секс на цих матрасах не провалюється. Бо в мене вдома був диван, так там неможливо було займатися, доводилось на полу, поки не купив матрас «Венетто». Дякуючи Бродському порадив. Правда, бабки взяв за матрас, а міг би дати безплатно. Ну тут вже як домовилися, тут, знаєте, до нас питань немає. Давайте рухатись далі. Не здається вам, що Європа та США, так само, як і колись Росія, просувають свої інтереси через Україну? А чи мені здається? Кожна країна просуває свої інтереси. Чого ви хочете, щоб Європа, чи США, чи Росія боролися за інтереси України? Не треба бути наївними. І коли розказують, що ми вам щось хочемо, ми вас підтримуємо, все це треба крізь призму дивитися, що хочуть вони. Так само Україна повинна відстоювати виключно свої інтереси. Ну, а от ми зараз відстоюємо свої інтереси, як ні, ви бачите? Ні, зараз влада не відстоює, навпаки, я вважаю, повний провал, повний колапс на міжнародній арені. І Європа, і будь-яка країна Європи, і Сполучені Штати відстоюють виключно свої національні інтереси і розглядають свої стосунки з Україною, свої відносини з Україною виключно крізь призму своїх власних національних інтересів. Україна повинна будувати так само союзницькі, стратегічні стосунки, виключно те, що вигідно нашій країні. Нові ринки, нові технології, продаж продукції, робочі місця, обороноздатність і так далі, і так далі, і так далі. От зараз Німеччина разом із Сполученими Штатами, із Росією, досягнули угоди по Північному потоку-2. Так. За спиною України, за рахунок України, не зважаючи, ігноруючи майбутнє України, безпеку України, і не лише України, а й безпеку Європи. Чи зрадили вони нас? Безумовно, це зрада. Але це не тільки нас, вони зрадили самі себе, вони зрадили власні принципи. І я впевнений, що ця угода по Північному потоку-2 увійде в історію як одна з найганебніших угод 21 століття, за прикладом пакту Молотова-Ріббентропа. Але водночас, що ми на них ображаємося? Подивіться на українську владу. Коли німці, коли американці бачать, як українська влада намагається за будь-яку ціну домовитися з Путіним, заглянути йому в очі, знайти там у тих кривавих очах бажання миру і так далі. Чому німці думають, що якщо українці хочуть домовитися з Путіним, чому ми з ним не можемо домовитися? Якщо українці купують у Путіна російську електрику, чому ми, німці, не можемо купувати в Путіна російський газ? Чи чому ми, французи, не можемо купувати в Путіна там ще що-небудь і так далі? Тому я вважаю, що в оцій ганебній угоді по Північному потоку-2 є велика поразка, в тому числі і українців, зовнішньої політики. Це Україна допустила в тому числі своєю поведінкою, своїм намаганням загравати із Путіним, допустила укладення цієї ганебної угоди. Ну, а з приводу того, як Зеленський планує спілкуватися з Байденом, в кінці літа має відбутися ця зустріч, і Давид Арахамія заявив, що, я переконаний, ви чули теж цю заяву, в підвищених тонах буде ця розмова. А як це, як ви собі це уявляєте? От представте цю картину. Приїжджає Зеленський у Білий дом, в овальний кабінет, і на підвищених тонах говорить з президентом Сполучених Штатів. По-перше, я вважаю, що самі ці заяви ідіотські, і Давид Арахамія – це чистий, корисний ідіот. От є пряма агентура, да, яка свідомо за гроші, чи зрадивши з інших причин, працює на ворога. А такі корисні ідіоти, як Давид Арахамія, вони корисні ідіоти, тому що в них мозгів не вистачає. Тому що він, наприклад, учора заявив,
заявив в тому ж інтерв'ю Наталії Влащенко про те, що Україна зробила велику помилку, відмовившись від ядерної зброї, бо якби в нас була ядерна зброя, ми б шантажували весь світ. То, що Україна зробила величезну помилку, відмовившись від ядерної зброї, це відомо і без Арахамії. Він тоді в дитячий садок ходив, коли я про це казав, і позиція радикальної партії, що здача ядерної зброї – це здача національних інтересів. Але ядерна зброя Україні була потрібна і залишається потрібною. Не тому, щоб шантажувати весь світ, а тому, що це була б гарантія нашого суверенітету і недоторканності. Я абсолютно впевнений, якби Україна мала ядерну зброю, Росія сьогодні не напала на нас і не окупувала нашу територію. А коли корисний ідіот Арахамія розказує, що ядерна зброя треба Україні, щоб шантажувати весь світ, то російська розвідка з великим задоволенням оці всі заяви покладе на стіл усіх світових лідерів. Тому що вони ж розказують, ви ж подивіться на українців, це мавпа за гранатою. Вони у вас просять джавеліни, вони у вас просять танки, вони у вас просять інші засоби боротьби проти російської агресії. Якщо ви їм дасте, то вони замість того, щоб там стріляти по російських окупантах на Донбасі, вони будуть стріляти по Берліну, якщо вони шантажують ядерною зброєю. Тобто це абсолютно ідіотські заяви, які дискредитують Україну. А щодо перемовин на підвищених тонах, ці перемовини, якщо вони будуть, по-перше, вони закінчаться в ту ж секунду, як тільки появиться підвищений тон. Да? Я думаю, що безумовно Україна повинна відстоювати свої інтереси, але не підвищеними тонами, а логікою, аргументацією, переконаннями і позицією. Хитрою дипломатією. Ну, хитра дипломатія чи щира дипломатія. Дипломатія є різна. Угу. Одні напоять до усирачки, щоб досягнути результату, і поп'яні, щоб підписали якийсь договір. Інші травонуть. Як згадайте, коли в 94-му році Крим хотів Мішков, тодішній голова, президент Криму, хотів оголосити декларацію про незалежність Криму. Що зробила наша спецслужба? Вони йому пургена підсипали, не знаю вже куди. І Мішков замість того, щоб оголошувати декларацію про незалежність Криму, просидів, просрав на унітазі весь день. І завдяки цьому Крим залишився в складі України. Тобто дипломатія є різна, головне – результат. І я думаю, що ми точно не в тій ситуації, щоб розкидатися з союзниками. Я думаю, що всі ці заяви, вони спрямовані на те, щоб Україна стала слабшою, щоб Україна взагалі залишилась без союзників. А от наступне питання. Що буде з Україною після початку роботи «Північного потоку-2»? Що буде з Україною? Де те саме, що й до початку потоку. З Україною буде виключно те, що ми, українці, бажаємо для своєї країни. І що ми зробимо для своєї країни. А тепер щодо «Північного потоку». Я вважаю, що чи можемо ми зупинити «Північний потік» навіть сьогодні? Я вважаю, що можемо. Для цього є інструменти. Чи може Україна отримати реальні гарантії, навіть якщо буде запущений «Північний потік»? Не оту Фількіну грамоту, яка була озвучена за результатами зустрічі Байдена-Меркель у Вашингтоні. Бо коли вони розказують, що там якісь гарантії для України, це ті самі гарантії, які нам дали по Будапештському меморандуму. Там немає ніяких гарантій. Там обіцянка цяцянка, дураку радість. Реальні гарантії, я вважаю, збереження транзитного потенціалу України може бути тільки одна. Це підписання тристоронньої угоди про транзит російського газу територією України. Угода має бути між Україною, Росією і Європейським Союзом. Тому що ця чинна угода про транзит російського газу закінчується в 2024 році. Ми насправді цю тристоронню угоду могли ще підписати у грудні 2019 року. Угу. Але тоді підписали двосторонню між Україною і Росією. Влада тодішня видавала це за велику перемогу. Насправді це поразка, а не перемога. Тому що фактично ми залишились один на один з Росією. І коли нам чи пані Меркель, чи пан Байден обіцяють якісь гарантії, у мене дуже просте питання. Я хотів би, щоб президент Зеленський задав це питання на зустрічі із своїм колегою президентом Байденом. Як президент Байден чи канцлер Меркель можуть гарантувати за Путіна, за Росію, що буде продовжено транзит? Якщо вони не здійснюють цей транзит, ніяк. Якщо газ не їхній, гарантувати це може виключно Росія. Але є одна проблема.
Гарантії Росії не коштують навіть паперу, на якому вони підписані. Тому повинна бути тристороння угода між Україною, Росією і Європейським Союзом на 15 років про транспортування газу. У випадку недотримання Росією вимог цієї угоди розгляд у Стокгольмському арбітражі, щоб можна було стягнути мільярдні збитки. І я впевнений, що Європейська комісія і Німеччина, якщо вони реально, а не на словах, зацікавлені в енергетичній безпеці України і в тому, щоб ми залишились країною-транзитером, вони знайдуть і аргументи, і бажання, якби було, щоб домовитись з Москвою і підписати цю тристоронню газову угоду. Експерти кажуть, що вже навіть в 2022 році, якщо не до кінця цього року, Росія може скоротити обсяги постачання газу через нашу ГТС, тому що в них буде готовий північний потік. Вони його добудують, сертифікують і все. Північний потік, справді, він за оцінками фахівців добудований на 99%, але процес сертифікації тривалий. І процес сертифікації залежить від Німеччини. І процес сертифікації залежить від правил Європейського Союзу. Угу. Тому я і говорю, що за бажання реальної підтримки України і Європейський Союз, і Німеччина мають абсолютні важелі впливу для того, щоб змусити Росію домовитися про тристоронню угоду і гарантувати збереження транзиту газу через територію України. Добре, рухаємося далі. Питання наступне. Скільки має коштувати українська земля? Назвіть суму. Я вважаю, що українська земля взагалі безцінна. Я не можу називати, немає такої ціни, за яку коштує українська земля. Всі кошти, які є в світі, не вартують десятої долі української землі. І це не голі заяви, не популіст, це абсолютно реальна твереза позиція. За прогнозом Організації Об'єднаних Націй, до кінця століття в світі буде 10 мільярдів людей. Ця нещасна планета, на якій ми живемо, вона вже перенаселена. На цій планеті вже не вистачає місця природі, тваринам, живому світу. Ця планета виснажується. І людство бореться зараз, буде боротися. Головна боротьба буде за воду, за землю, за їжу, за ресурси. І тому наша земля, вона абсолютно безцінна. Це той скарб, який ми повинні тримати зубами, руками, ногами, чим завгодно. Щоб цим скарбом володіли покоління українців на тисячі-тисячі років уперед. І треба не землю продавати, складати її ціну, а треба продавати продукцію, яка вирощується на цій землі, переробляється в українському селі і заробляти на цьому гроші. А вони замість того, щоб відновити переробку в селі, вони перетворили землю в товар. Насправді ця земля стане товаром не для... Не фермери її куплять, а латифундисти. А українські селяни нічого не матимуть, як і не мали. Ну, зараз же ж є обмеження на кількість землі, ці обмеження дуже легко обходити. Той закон, який прийнятий, насправді це закон в інтересах олігархів і латифундистів. Тому що український селянин реальну землю купити не може. Будь-який закон в Україні, як відомо, можна обійти. Суворість закону пом'якшується необов'язковістю виконання. Да, так, да, да. Вони суворість закону, як диктатор Франко. Друзям усе, а ворогам закон. Ну, але тим не менше, ми ж бачимо, що ринок землі запрацював. Да. Вже місяць скоро, як він працює. Я знаю, що ви цікавитеся, чим живе українське село. Як там реагують, як там сприймають? Люди проти. Я спілкуюся з людьми, вони проти категорично. Я говорю із фермерами, в них немає грошей купити землю. Мінімальний оцей розмір землі, який може купити 100 гектарів. Mm-hmm. Якщо навіть зараз взяти за оцінками 1,5-2 тисячі доларів за гектар, де у селі фермер 200 тисяч доларів візьме, щоб купити землю? І це при цьому державної підтримки нема, кредитів немає, нічого немає. Вони молоко за 3 копійки продати не можуть, не те, що землю купить. Тому я проти продажу землі, щоб земля перетворювалась в товар. Але це не значить, що я проти того, щоб людина, яка володіє паєм, наприклад, могла його продати до Державного земельного банку. Є багато людей в Україні, які хочуть продати свою землю. Так. Отримали, помінялись обставини, сім'я виїхала в Київ, чи померли там, бабуся, дідусь, діти живуть у Києві чи в Чернігові, і в них немає бажання і можливості обробляти землю. Державний земельний банк, будь ласка, по ринковій ціні, не по 1,000 доларів за гектар, а по 10 тисяч доларів за гектар. Продай до Державного земельного банку цей свій пай, він залишається у власності української держави, а Державний земельний банк з прозорого аукціону здає в оренду
Або, наприклад, громади здають в оренду ці землі за аукціонів прозорих і орендну плату отримують до бюджетів для вирішення місцевих питань, для вирішення питань там, збільшення доходів бюджету. Оце правильна політика, я вважаю. Добре, наступне. Я в шоці від тарифів на світло. Що нас чекає, коли це скінчиться? Я в шоці від того, що взагалі відбувається сьогодні в українській енергетиці. Гірше, ніж сьогодні, за 30 років в Україні останніх не було. Я стверджую зараз, 29 липня 2021 року, що Україна абсолютно, від слова, абсолютно не готова до наступного опалювального сезону. Чому? Якраз ж прем'єр напередодні казав, що готуємося, єдине, що тарифи встановлюватиме місцева влада. Вони брешуть. Насправді нічого не робиться для того, щоб ми зайшли підготовленими до опалювального сезону. Один приклад. Так. На складах в Україні, на станціях, менше мільйона тонн вугілля. Для того, щоб пройти без віялих відключень, без потрясінь, без катаклізмів, опалювальний сезон, треба мінімум 3 мільйони тонн вугілля. Тобто до жовтня місяця, до 15 жовтня, коли починається опалювальний сезон, ми повинні завести із-за кордону ці 2 мільйони 200 тисяч тонн вугілля. Тому що українська вугільна галузь добита, українська праця українських шахтарів нічого не коштує. Для того, щоб завести це вугілля, а його везуть або з Казахстану, або з Америки, або з Росії, або з ЮАР, за нього треба заплатити гроші. Це мінімум 400 мільйонів доларів. Де взяти ці гроші? Сьогодні величезна криза на енергоринку. Мільярдні борги перед виробниками електроенергії. І поки ці борги не будуть погашені, вони не можуть купити вугілля. І в результаті, чому виникла, до речі, ця ситуація? З однієї причини – запуск сюди, в Україну, російської і білоруської електрики, який відбувся за ініціативи партії влади «Слуги народу», цього грьобаного Геруса, голови парламентського комітету, який відповідає сьогодні за всю українську енергетику. Вони запустили в Україну російсько-білоруську електрику, знищили внутрішній енергоринок, довели всіх до банкротства, а потім нам розказували, ми не можемо пройти зиму без російського імпорту. Зараз вони прийняли рішення до 1 жовтня припинити закуповувати російську електрику. Але ситуація, яка сьогодні в енергетиці, відсутність вугілля на станціях, знову веде до того, що вони осінню відновлять закупівлю російської електрики. Замість того, щоб зараз Україну готувати до опалювального сезону, закуповувати вугілля, погашати борги, робити справедливі тарифи, вони роблять усе, щоб добити власну енергетику і запустити сюди російську і білоруську. Тому я всю відповідальність за той колапс в енергетиці, за зростання тарифів, за відсутність вугілля, за російський імпорт, а для Росії енергетика – це зброя, а не бізнес. Я покладаю повну відповідальність на некомпетентну, недієву, корумповану владу, яка це робить в інтересах росіян, в інтересах власних корупціонерів, і все це робиться проти інтересів України. Пане Оже, ви кажете, що не готуються. То що нам чекати восени віялових відключень і, можливо, зриву навіть опалювального сезону? Тобто да, буде холодно в домівках? Абсолютно правильно. Сьогодні українське житлово-комунальне господарство, енергетика українська фактично в реанімації. Є дві дороги. Одна з реанімації ожити, а друга на кладбищі. Ось сьогодні українська влада робить все, щоб українську енергетику із реанімації, де вона лежить під апаратом вентиляції легень, винесли на кладбище. Тому в результаті цього нас чекає або віялові відключення, або під приводом того, що треба захистити українців, нам знову відновлять імпорт з Росії і Білорусі. За минулі півтора року ми заплатили Росії більше мільярда доларів за їхню електроенергію. Замість того, щоб ці мільярди доларів віддати українським шахтарям, українським енергетикам, зарплати їм дати, податки до бюджету дати, і щоб робочі місця мали українці. Влада проводить таку політику, де фактично своїх людей перетворюють безробітних, а за наш кошт забезпечують роботою енергетиків і шахтарів із країни-агресора. А що буде з цінами на ось ці тарифи, якраз на послуги? Тому що президент теж ж сказав, на РНБО будуть розглядати це питання і мають розробити навіть якусь там сітку, що тариф для всіх буде абсолютно різний. Ціни сьогодні формуються в результаті корупційних рішень влади. Саме тому в 2017 році фракція Радикальної партії голосувала за закон про ринок електроенергії, який передбачав до 2022 року, за 5 років, об'єднання, синхронізацію із європейською енергетичною системою. Я вважаю, що це наш порятунок, об'єднання із європейською енергетичною системою, тому що це
конкуренція, це демонополізація, це прозорість, це відкриті чесні ринкові ціни і це можливість розвивати свою енергосистему. Що зробили слуги ці грьобані? Вони внісши правки, відновивши імпорт електроенергії з Росії і Білорусі, вони поставили хрест на наших планах об'єднання з європейською енергетичною системою. Тому що їм вигідно відсутність прозорості, їм вигідно корупція, ручне управління, тому що вони на цьому заробляють. Це самий корумпований парламент, це сама корумпована влада в історії країни. Тому ми вважаємо, що цей парламент і ця влада має йти на перевибори. У нас менше 3 хвилин, 3 питання є на екрані. Почнемо з останнього, воно найбільш об'ємніше. Ви все знаєте в політичних колах, чому пішов або пішли Авакова? Тому що вони його бояться. Тому що Аваков там єдиний, хто був мозгами. І єдиний, хто був тверезий, щоб зупинити їх, щоб вони головою об стінку не довбалися кожен раз. Вони його просто бояться, тому вони його здихалися. Так, і що далі? Ну, поставили свою людину. Я так думаю, розумію. Аваков буде комендантом чергового Майдану. Нам чекати наступної революції? А що? А хіба ви не бачите, до чого йдеться? Ні, я бачу, просто вже було 2. Я не знаю, як країна перенесе 3-ю. Дивіться, я так само за це боюся. Що ми можемо 3-ю революцію взагалі не пережити. Але влада, на превеликий жаль, не залишає альтернативи. Бо та політика, яку вони проводять, це політика фактично знищення країни. Тому якщо вони не зупиняться, зрозуміло, що і зупинить народ. А може Аваков стати прем'єром чи віце-прем'єром? Кожен може стати, якщо має такі плани, якщо підтримують українці. На щастя, ми живемо в країні, де все ще вирішують українці. І це найважливіше за 30 років незалежності. Що не за нас хтось вирішує, а все-таки ми вирішуємо. Інше питання, як вирішуємо, кого обираємо. Але я вважаю, що все-таки найбільша цінність в Україні – це свобода слова і це те, що українці мають право вибору. Тому українці не повинні дати цій владі право забрати в них вибори парламенту, які ця влада хоче на рік продовжити повноваження парламенту. І українці повинні боротися за своє право вибору влади. Так, що ж, хвилина. 2 питання буквально коротко. Перше, чи не ображаєтеся на Капліна за те, що він сказав не радикали, а... Не знаю, як прочитати правильно. Радикакали. Хто це такий? Хто Каплін? Да. Я не знаю, хто це. Ну, був такий народний депутат. Ну, був, да і здув. Що згадувати покійників? Хай лежать. Не будемо... Ні, ну він ще при здоров'ї. Не будемо перетрахувати кістки політичних покійників. От політичних, так. Він... Бажаємо йому здоров'я. Останнє питання. Ваші висловлювання в бік жінок часом сексистські. Климпуш Цинцадзе, Інна Богословська, Тимошенко. Ви сексист? Питає у вас наша дописувачка. Ні, я не сексист. Я любитель красивих, прекрасних українських жінок. А якщо... Я взагалі вважаю, що коли розказую сексистські, там ще щось, що за вислови? Що це таке? Звідки вони взяли? Чому на красиву жінку не можна сказати, що вона красива? Чому красивій жінці не можна зробити комплімент? А ти їй робиш комплімент, що в неї прекрасні груди, а вони розказують, що ти її принижуєш. Харасмент. Анекдот. Панове, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був сьогодні разом з нами. Дякуємо і нашим глядачам та читачам сайту «Обозріватель». Бережіть себе та своїх рідних і стежте за анонсами, аби знати, хто буде наступний у кріслі гострого питання. Побачимось.